Я була травмована, я тренувала. І Мирослава Піганова прийшла до мене на тренування. В неї була ціль, мрія спробувати себе в боксі. Я її познайомила зі збірною, я її познайомила з Сергієм Гордієнко. І ми вона відчула і побачила, що яка дискримінація тих жінок, що не популяризується той жіночий бокс, що немає фінансування, що немає всього. Дівчата так само ж тренуються, так само ж приносять результати і все інше. І ми почали розмовляти, я почала розповідати, що в інших країнах є ось таке, а ми могли б зробити таке. От ми разом це озвучили, разом десь щось почали про це говорити. Дуже велика лвина доля – це і подяка Сергію Гордієнко, який дозволив і благословив нас це організувати і взагалі. Тому що більша частина першого складу – це була, це були збірні, це перші були дівчата номер. І підлаштувати, відпустити – це була така відповідальність. Десь там, крім цього, крім нашого там змагань, календаря змагань, було нас відпустити туди і довіритися нам. Наприклад, перший, якщо бути відвертими, то в Львові, коли я боксувала перший раз, я тоді прилетіла з Казахстану з травмованим плечем. Різниця там в часі, зима, холод, функціональна яма. Я тоді виграла турнір там, 4 бої провела. Взагалі було не до лвиць. Вірите? Як би я там не вірила в той проект, як би я там не була ініціатором, вірите, як настільки було складно і важко. Я той бій, я пам'ятаю той крайній раунд, було дуже важко. Але слава Богу, я перемогла. Слава Богу, це той момент, де Господь віддав сили. Там точно була не я, тому що я здалася ще перед боєм. Був дуже складний був бій. Як загалом цей досвід оцінити? Що інколи потрібно збиратися, і дійсно я розуміла, що мені потрібно це для дівчат, це потрібно було для команди, це був старт, Львів, все продано, реклама, там я на афішах, я мушу. Хоч був ризик там операції, всього іншого, але в мене не було вибору, на свій ризик і страх. Цього року левиці будуть? Цього року дуже класний буде сезон. Я думаю, ще круче, ніж минулого. Тому що все одно набираємо обертів. Як взагалі оцей рік з левицями, оце все медіа, популяризація жіночого боку, як його оцінити? Дуже круто, контрольний був такий в голову, але в такому в доброму сенсі. Це коли розповідає одна зі левиць. Що вони сидять там, розмовляють, говорять і говорять. Подруга їй каже: «Розкажи, що ж таке за ваш проєкт, що це, де це, як це?» Вона каже: «Слухай, ти знаєш, що такі атамани були?» «Ні». Каже: «Чекай, а левиці ти знаєш?» «Звісно, знаю левиці це». Я відповіла на запитання. Були якісь заміри на початку і зараз популяризації жіночого боксу в Україні? Наскільки воно збільшилось, яка аудиторія, популярність? Особисто вам це дало додаткових там підписників, більше їх пізнаваності? Це такі ранковий ефір на плюсах, дивляться мільйони. Це знову ж таки, це левиці проект, це не федерація. Тут ви не розцінюєте його як ще суто для особистого бренду, суто команда, тут такий проект командний більше. Звісно, він більш командний і суто глобально для популяризації жіночого боксу. Ось такі як левиці, такі зустрічі. Це перше шоу, це в першу чергу шоу, а потім бокс. Чи це бокс, а потім шоу? Це шоу. Це шоу, тому що саме на цьому і був зроблений акцент для того, щоб через шоу показати оцю красу жіночого бокса. Скучний, наші чемпіонати України, отак відверто кажучи, ребят, я на них засинаю. Важко дивитися там 3-5 поєдинків, увага втрачається.
чому всі приходять пізніше, коли там файт-карт, там, там, коли там поїду до головного бою. Я пропускаю там декілька поєдинків зазвичай і приходжу пізніше для того, щоб в мене була увага, для того, щоб мені було цікаво і все інше. Тому потрібно вміти проводити змагання. Крім того, от має бути якась розважальна частина, якісь там потанцювали, показали, щось розіграли. Має бути цікаво для різної групи населення. Для таких шоу важливі глядачі. Ви задоволені кількістю глядачів, яка приходила? Так, у нас були, але ви знаєте, я зізнаюсь чесно, Львів самий крутий. Чесно, от, можливо, то, що це було перше, можливо, це, ну, Львів мені, от, мені Львів був самий крутий. Тому що настільки крута підтримка, забитий зал і просто. Коротше, українці готові платити за шоу? Головне, якісне шоу? Ви знаєте, не такі, це складно на це відповісти, тому що не такий великий зал. Якби ми там зібрали палац спорту, окей, ми могли б поговорити тоді. А тут, бачите, такий зал, що тут, ну, певна кількість там, все одно більшість була це той, хто знає, хто в темі і все інше. А от уже відслідкувати, хто були нові, це дуже складно. Отаманів нема, упокоїлись з Богом, так? В принципі, українські любителі досить часто швидко чуть піднялись, виїжджають за кордон, професіонали. Ось. Це перша частина питання. Та друга частина, що в Європі і в світі жіночий бокс поступово вирівнюється на рівень з чоловічим, стає популярнішим. Завдяки левицям. Коли умови в Україні будуть так само на жіночий бокс звертати, як на чоловічий? Ну, от саме за цього, сама і ідея, саме от цього проєкту. І говорити якісь там такі прогнози. Я не знаю, розумієте, це більше головна біль головних організаторів, тої самої Мирослави. Я зі своєї сторони, як спортсмен, як лице, як десь там познайомець команди, ще щось з дівчатами, там, ну. Своїм результатом загалом задоволені, тим, як проводились бої, ну, перший бій, зрозуміло, на травмі витягнули. Подальшому. Сама підготовка — це трошки інша специфіка в боксі. Це вже більше щось таке середнє між профі і любителями, в принципі. Ну, мені фартануло останній бій крайній, який я боксувала. Якраз так співпало, що дівчата, ми були на зборах, дівчата олімпійські вагові готувалися, здається, до Лондона, в який вони не поїхали, на жаль. Ось так у нас буває. А в мене просто тоді склався бій, тому не завжди так везе. В отаманах платили заробітні плати і гонорари. Таку, що досі з багатьма не розрахувалися, так? Тут йшлося більше про ентузіазм? Чи були якісь контракти, були гонорари за бої? Є гонорари, я не можу їх назвати, але все ж таки більше гріло і мотивувало. Це сама ідея, сама популяризація, і дуже багато там. Там десь якась екіпіровка, там десь якийсь одяг, там фармакологія. От розумієте, там десь якась реклама, там десь якась фотосесія. От саме з такого ми розуміли, що ми десь зможемо більше отримати, чим просто гонорар. Взагалі всі спортсмени, професіонали і все інше, вони мають більше на якихось спонсорських цих, на гонорари. Навіть інколи не вистачає на підготовку, ми набагато більше витрачаємо, чим гонорар. Я не говорю зараз про Макгрегора і там це. Та-та. Чи бій за 100 мільйонів, та? Та-та-та. Не розумієш, за що. Чи стали, на вашу думку, левиці якимось таким додатковим мотиватором для дівчат, які займаються боксом, чи, умовно,
стає популярнішим, ти маєш можливість кудись пробитися. Я принаймні від деяких чув, що о, в нас є тепер левиці, є ще кудись попасти. Ну не поїдеш ти на ту олімпіаду, але ти можеш стати все одно популярною. Чи є можливо звернення від дівчат, там пишуть клас, це мотивує? Я два дні назад зустрічалася, я давно не бачила Мирославу, тому що місяць пробула на зборах в Таїланді. Це після прильоту ми тільки зустрілися. І вона мені навіть вона називала ім'я дівчини, але я не знаю, хто це. Вона хтось з медійної групи. Вона почала тренуватися, вона хоче прийняти участь. Це для мене мотивація. Я, так як тренер, я взагалі там кажу своїм, я називаю тих, кого я треную, атлетами. Це не гості, там, це не клієнти, вони мої атлети. І ви знаєте, от спортсмен, він там кожного ранку там встає, там біжить, там правильно харчується, спить, в чомусь там себе десь там притримує, не дозволяє. В нього є мотивація, в нього є там в кожного своя. Гонорари, там пояса, медалі, там досягнення. А от в тих, хто просто приходить в зал для того, щоб потренуватися, крім своєї роботи, ось це сильно. Ось це для мене мотивація. І тут оця дівчинка мене змотивувала тим, що вона, крім своєї роботи, хоче спробувати себе в левицях. Я думаю, що їй там років як мінімум 30. Ну, я не знаю, хто це особисто. Я хочу познайомитися, але ми вже просто розходились і не змогли це конкретно. Але я таке почула.